Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель» у студії Маргарита Шубукова. Добрий день. Удільники спеціального виязного посяджения комісії Усіагульної конфедерації профсоюзів по питаннях охови праці, екології, здоров'я і соціального забезпечення працюючих протягують роботу у Гомелі. У гэтай хвіліні відбувається обмін думками на кон сумесної реабілітації громадян, які потерпілі у виніку Чорнобильської катастрофи. Об супрацовництві в медицинской сфере йшла розмова і під час сьогоднішнього навідування Республіканського науково-практичного центра радиационной медицины и экологии человека. Идея будовництва Республиканского центра радиационной медицины и экологии человека была огучена в 1990 году. По сутности, он стал одной из первых медицинских установ Беларуси нового типа, где потерпелому населению начала оказываться не только консультативная, але и специализованная лечебная диагностичная допомога. А проча того, зараз центр з'являється головною організацією по науковому забезпеченні державної програми Республіки Білорусь по переодольванні наступствів катастрофи на ЧАЕС. Що тишеться міжнародного супрацовництва, то сьогодні у Гомелі створений один російсько-білоруський Чорнобильський регістр, який дозволяє оказувати громадянам обидвох країн адресну спеціалізовану допомогу. У нас достатньо багато вже за це час накопилось опыта именно в плані організації медицинской помощи пострадавшому населению и подходов к оказанию диагностических, профилактических мероприятий. Поэтому, безусловно, есть чем поделиться и с иностранными коллегами, и есть услышать их мнение. У рамках реалізації договору про роднінні, сябрустві і супрацовництві поміж Гомелем і Шотландським Абердіном у обласний центр з візитом прибула делегація громадської організації «Сябри Гомеля». Сьогодні гостей зустракали у Гомельським гарвиканкамі. Супрацовництво городов довжиться більше, як чверть стагоддя. За гэты час реалізовано шмат сумісних проєктів у різних сферах. Визначені плани і на гэты год. Так, у вересні в установах едукації Абердіна лінгвістичну стажировку пройдуть навученці Гомельської гімназії номер 50. Досягнута домовленість і обшарговим візиті групи скаутів у Гомель. Окрамя того, протягнеться обмін опытом поміж педагогами. Далейше развіццё отримає супрацовництво і медицинських спеціалістів. Делегація врачів Гомельського обласного шпиталя інваліда Ачина війни у червені наведе одну з клінік Абердіна. Окрамя уже затверджених напрямках супрацовництва, у ході зустрічі у Гомелі наметилися і нові. Так, представники городського совета Абердіна пропонували обмін опытом у сфери будівництва. Это мой седьмой визит в Гомель. Я очень рад видеть, как город меняется. Архитекторы Абердина заинтересовались зданиями, которые были построены в послевоенный период. Интересен ваш опыт в поддержании их в хорошем состоянии, а также ваши современные архитектурные решения и технологии. Сьогодні у Гомелі відбулося поширене посяджение колегії обласного управління Міністерства по надзвичайних ситуаціях Республіки Білорусь. І воно проходило у режимі відеоконференції. З красавіка у регіоні означається пожаронебезпечний період. Менавіта тому головною темою для обміркування стала робота по попередженні пожару у сільській і лясної місцовості. Зараз востро стоїть питання узгарання трави і хмизняку. Як глядячи на заборону, громадяни протягують самовольно випалювати рослинне сміття. Літерально кожні сутки на Гомельщині регіструється до 20 подобних узгаранняв, по республіці – до 100. У більшості випадків при наведенні порядку на землі люди не виконують елементарні правил пожарной безопасности, что приводит до серьезных наступствий. Выгорают земельные территории и побудовы, которые находятся на их. При ветре пожар худко распаусюживается и шасом знищает будинки соседей. Службы МНС с другими субъектами профилактики ведут активную работу с населением, однако далеко не все громадяне прислуховываются до их рекомендаций. А гражданам рекомендация простая. Нужно просто не делать то, чего делать нельзя, да? И если вы уже там хотите навести порядок на своем подворье, то нужно соблюдать элементарные требования и нормы. Если вы уже хотите там спалить этот свой мусор, то посмотрите, чтобы это не менее 10 метров каких-то построек, чтобы у вас рядом стоял какое ведро с водой, лучше какой-нибудь огнетушитель, чтобы это было место, значит, оборудовано, где вы будете там сжигать, да? Посмотреть ветер какой на улице, чтобы не было. А лучше всего, конечно, не заниматься этим выжиганием, потому что, к сожалению, это все очень чревато.
У Гомелі починають відключати отоплення. Розпорядження об завершенні отопляльного сезону прийнято у Гомельському гарвиконкамі. У сувязі з повищенням температури повітря напередодні почали відключення отоплення громадських адміністраційних будинків і підприємств. Тепло у доми, інтернати, гостиниці, навчальні установи перестане поступати з сьогоднішнього дня. Отоплення у дитячих садах і школах, а так само больницах відключать завтра. Подобні рішення у районах Гомельської області будуть прийматися на місцях при умові, коли середньосуточная температура повітря на протягу 3 днів складе 8 градусів тепла. Дарэчы, у другой палове гэтага тыдня надвор'е ў рэгіёне будзе тёплым, але дажджы і навальніцы нас не мінуюць. Па прагнозах абласнога гідрамедцэнтра, ў бліжэйшыя суткі чакаецца пераменная воблачнасць. Уначы пераважна без ападкаў. Раніцай у дзень на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы месцамі навальніцы. Тэмпература паветра складзе ад 0 да 10 тепла ўначы і плюс 20-25 у дзень. У суботу 9 красавіка ападкаў не прагназуецца. Слупкі тэрмометра ўздымуцца да плюс 13 ўначы до плюс 25 у день, а у неделю знов прогремять на вольнице. А до інших тем. Кримінальні гастролі скончилися неудало. У Гомелі затриманы двоє наркокур'єрів одного з мінських інтернет-магазинів по реалізації психотропних курильних сумісів. За одно турне наркозбытчики планували ажыццявіць некалькі сотняў закладок у трьох городах Беларусі. Яны паспяхова справіліся з заданнем у Бабруйску, завіталі у Гомель і ўжо збіраліся адпраўляцца ў Магілёў, аднак планы парушылі аператыўнікі. Затрымлівалі наркозбытчыкаў супрацоўнікі управлення па наркаканантролі і байцы атрада міліцыі спецыяльнага прызначэння. Абодва наркадылеры маладыя людзі, аднаму з іх 23, другому 20 гадоў. За работу ім абяцалі выплачваць па $500 у дзень, аднак да выдачы ганарараў не дайшло. Супраць затрыманых узбуджана крымінальная справа. Маладым наркадылерам, які зараз знаходзіцца ў статусе падазроных, пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. При их обыске еще было обнаружено порядка 200 закладок, которые они планировали распространить на территории города Гомеля и города Могилева. Но, значит, данные закладки были полностью изъяты. Мы обратились за помощью к коллегам в городе Бобруйске. И уже Бобруйске, по показаниям данных, значит, задержанных лиц, были изъяты из оборота и те закладки, которые они ставили днем ранее, значит, в этом городе. Працягваем выпуск. Сёння адзначаецца сусветны дзень здароўя. Штогод яго прысвячаюць адной з актуальных праблем аховы здароўя. Сёлета тэмай абрана прафілактыка і лячэнне дыябету. Зараз у Беларусі на дыспансерным уліку з цукровым дыябетам знаходзіцца амаль 290 тысяч пацыентаў. Сёння пад дэвізам «Пераможам дыябет» праходзіць шэраг мерапрыемстваў. У кожным районе областного центра представники Белорусского товариства Червоного Крыжа организовали пункты профилактичных медоглядов. Акции отбылись в организациях и на буйных вытворших предприемствах. За час их проведения медики провели консультации и вымярение узровня глюкозы у крови методом экспресс-тестирования. Каждый из удельников отримал информационные буклеты по профилактике захворывания. К сожалению, эпидемия диабета нарастает во всем мире. И поэтому мы сегодня проводим такую профилактическую акцию «Победим диабет». Мы рассказываем, что это за заболевание, причины его возникновения, какие признаки, какие виды диабета, а также проводим экспресс-тестирование по измерению уровня глюкозы в крови. И если показатели превышают норму, рекомендуем пройти дальнейшее обследование. Тем часам пляцовка каля галоўнага корпуса Гомельскага дзяржаўнага медыцынскага каледжа пераўтварылася ў тэрыторыю здароўя. Тут усе жадаючыя маглі атрымаць ад выкладчыкаў і навучэнцаў рэкамендацыі па вядзенні здаровага ладу жыцця, вымераць артэрыяльны ціск і даведацца свой індэкс масы цела. Сёння православная царква святкуе благавешанне пра святой Багародзіцы. Гэта адно з 12 галоўных святаў. Яно непераходнае і заўсёды святкуецца 7 красавіка. Назву благавешанне свята атрымала ў памяць аб добрай весцы, якую прынёс дзеві Марыі ў гэты дзень архангел Гаўрыіл. Ён прадрок ёй нявіннае зачацце і нараджэнне ў яе Ісуса Хрыста. Сёння, нягледзячы на вялікі пост, у храмах служыцца поўная літургія. Акрамя таго, ў благавешанне ўсім вернікам, які трымаюць пост, даецца паслабленне. У народнай традыцыі благавешанне звязана са звычаем выпускаць на свабоду галубоў. Гэта птушка – сімвал добрай весткі, чысціні і цудадзеяння Святога Духа.
Новини регіону, інформацію о проєктах телерадіокомпанії «Гомель» ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті по адресі www.tvrgomel.by. На цьому випуск завершено. У студії працювала Маргарита Шубукова. Усього доброго і до зустрічі в ефірі.